Найвищі 200 балів за НМТ цьогоріч отримали 74 закарпатці. З них двоє з трьох предметів, 9 з двох дисциплін, решта з одного предмету. 9 200-бальників – це випускники Ужгородського наукового ліцею. Я склала 3 національних мультипредметних теста на 200. Це у нас є біологія, українська мова та математика. Я справді не спала ночами, тому що я могла сидіти до 3 ночі, потім мама така приходить гепаєтими книжками на стіл і каже, іди вже спати, дитина. Зрозуміла просто логіку предметів, і мені справді дуже сподобалась українська мова. Просто неймовірно. Я навіть роздумовую над тим, щоб подати на другу вищу на філологію, бо діалектологія і фонетика – це просто моя любов. А от щодо математики, то я на неї витратила дуже-дуже багато часу. Я здав на 200 балів англійську мову. У мене завжди була ціль 200 балів, і коли є конкретна ціль, легше до неї йти. Готувався з вчителями, мав хороші знання, хорошу підготовку. Я поступив туди, куди хотів, на бюджетне місце. Все вийшло. Буду допомагати, буду економіку піднімати. Буду юристом. Грошовими призами нагородили усіх 200-бальників. За 3 предмети – 100 тисяч гривень, за 2 – 60 тисяч, а за 1 – 30 тисяч гривень. Крім того, відзначили майже півсотні переможців всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Я переможниця міжнародного етапу конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Це всеукраїнський етап. Я зайняла 1 місце вже 6-й раз підряд. Поєднання творчості, літератури та мови української із діяльністю Тараса Григоровича Шевченка дуже цікава. І загалом теми та твори, які надають нам на конкурсах, дуже цікаві. І можна добре проявити свій креатив, свою українську позицію та написати цікаве щось. Отримувати нагороду за 3 призове місце на республіканському етапі МАНУ з мистецтвознавства. Досить складно, багато було роботи з такою офіційною з офіційними документами, так, щоб все було акуратно, без помилок, щоб я був обізнаний з тим матеріалом, яким я працював, і щоб я міг спокійно виступати. Я писав роботу про хай-тек, розповідав про різні приклади застосування цього новітнього стилю і про те, як би можна було ці приклади використати на Україні, так, при майбутній відбудові України. Усі номінанти і призери отримали також грошові винагороди у розмірі від 3 до 7 тисяч гривень. Так обласна влада підтримує їхній творчий та інтелектуальний потенціал та мотивує обдаровану молодь до подальшого розвитку і успіху на науковій ниві. Пріоритет – це молодь, це творчий потенціал, це діти, які потрібні для нашої України, для розбудови України, для розбудови Закарпаття в умовах післявоєнного часу. Вважаємо, що для учнів це їхній перший такий внесок в їхній економічний капітал, який вони отримали своєю працею, інтелектуальною працею. А це дуже складна робота – отримувати такі досягнення. Вітали і нагороджували талановиту молодь Закарпаття, а також їхніх батьків та наставників у ректораті УЖНУ урочисто за участі керівників краю. Ви будете створювати, де ви будете відбудовувати, де ви будете лідерами цих зумок, тому що у вас є базові знання, які вас ніхто ніколи не зможе забрати. Тому я дуже вдячний вам, що ви саме та плеяда дітей, яка буде готова на себе брати і відповідальність, і розвиток нашої держави, і рух України вперед. Світ завжди цінував розумних людей, і розумні люди керують світом. Так будьте ж тими, хто буде керувати світом, ми усього підтримуємо. Свої досягнення закарпатські розумники та розумниці продемонстрували присутнім наглядно на виставці творчих робіт у актовій залі УЖНУ. Адже срібні землі є ким пишатися і на кого покласти завдання розбудови успішної країни.